Десяті ювілейні всеукраїнські історичні читання «Українська козацька держава. Витоки та шляхи історичного розвитку» стартували в Черкаському національному університеті 12 жовтня. Учасниками конференції стали директор Інституту історії України НАН України Валерій Смолін, науковці з Польщі, Києва та інших міст України, викладачі та студенти Черкаського національного. Директор громадської організації «Польський дім Чигиринщини» В'ячеслав Дукалець на читаннях розповів про свою програму комплексного розвитку Чигиринщини під назвою «Чигирин – мала Європа». Це культурна програма, це історична програма, це інфраструктурна, це по розвитку самоуправлення, це по розвитку теж економіки, теж бізнесу. Почесним гостем заходу став третій президент України Віктор Ющенко. Він поділився своїми думками з приводу української історії. Мені здається, дуже мило і дуже правильно, що ми повертаємося до історичних читань. Ми хочемо знати нашу історію. Разом з тим, Віктор Ющенко висловив і власну позицію щодо проведення реформ в Україні. Ви знаєте, коли називають 30 реформ, як план дій сьогоднішнього дня, в мене складається враження, що ми, мабуть, не розуміємо пріоритету. Реформа перша. Як перемогти путінського окупанта? Реформа друга. Як перемогти путінського окупанта? Реформа третя. Як перемогти Путіна? Якщо ми, шановні, не даємо відповідь на те, як перемогти нашого ворога, ми не даємо відповіді на будь-яке інше запитання. Донець, Юлія, Володимир Левченко, студентське телебачення ЧНУ.